У рейтингу претендентів на посаду очільника уряду лідирує співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Про це свідчать дані Центру соціальних та маркетингових досліджень «Соціс». Бойка на посаді прем'єр-міністра хочуть бачити майже 15% респондентів. На другому місці Юлія Тимошенко, їй віддають перевагу майже 13%. Замикає трійку лідерів чинний прем'єр Володимир Гройсман. У нього трохи більше 9%.